стало лучше. Жить стало веселее. Продолжалась коллективизация крестьянских хозяйств. Посевная площадь, обработанная колхозами, превысила 30 миллионов гектаров. Ширился поток вступающих в колхозы.
Довго бродила вона по лісі, аж поки не натрапила на ведмежу хатку. For a long time, Dashika wandered in the woods until she discovered a bear's hut. Страшно було дівчинці заходити до ведмедя, та ще страшніше було залишатися самій вночі у густому лісі. The girl was frightened, but it seemed even scarier to stay all alone in the dark forest. Ведмідь залишив Дашеньку жити в себе. Вдень дівчинка готувала борщ і пиріжки, прибирала в хаті, а ввечері читала ведмедові казки, які він дуже любив слухати. The bear let Dashinka stay in his little house. During the day, the girl cooked and cleaned, served him borscht and pierogies, and at night she read aloud to the bear, who loved listening to her stories. Непогано Даші жилося у ведмедя, але скоро вона засумувала за своїми рідними і почала думати, як перехитрити ведмедя і повернутися додому. But Dashinka missed her family and wanted to go home.